Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Юрій Бойко – досі народний депутат, досі герой України, і це після поїздок на поклон до Москви. В Україні у Бойка все чудово. Журналісти «Біхус.Інфо» показали, що родина опозажиста обростає нерухомістю та бізнесами. Зокрема, на сина Бойка записали «Волиньобленерго» та ГЕС на Закарпатті. Дружина політика скуповує десятки гектарів під Києвом, а місяць тому записала на себе чергову нерухомість. Але Бойко нічого з цього не декларує, бо посадовцям дозволили не світити набуті під час вторгнення Російської Федерації статки. Але про все по порядку. Депутат Юрій Бойко вже понад 20 років працює в українській політиці. За весь час своєї кар'єри йому постійно вдавалося уникати підозр від правоохоронних органів. Журналісти розповідають, що за часів Януковича, коли Бойко головував у Міністерстві енергетики, сталася одна з найбільших крадіжок з бюджету. За дві нафтогазові бурові установки посадовці переплатили 300 мільйонів доларів. Однак тоді не знайшли прямих доказів участі Бойка у корупційних схемах і покарання він уникнув. У 2019 році кандидат у президента Юрій Бойко здійснив робочий візит до Росії з Віктором Медведчуком. Тоді депутати зустрілись з Медведєвим і обговорили як російсько-українські взаємини, так і економічні питання, зокрема контракт на транзит російського газу через територію України. Однак і після цього українські спецслужби проігнорували таку резонансну подію. На третій день повномасштабної війни Бойко вмикався в ефір найскандальнішого пропагандиста Росії Владиміра Соловйова і глузував з українських медіа. Однак і тоді на Бойка не наклали санкції та не взяли під слідство, ба більше, йому вдалося зберегти звання Героя України. Варто також зауважити, що нещодавно на екс-підлеглого Бойка переписали українські активи російського мільярдера, бізнесу якого допомагає особисто Путін. За інформацією журналістів, єдиним задекларованим бізнесом Бойка є компанія «Столична нерухомість». Бізнес-центр має 600 квадратних метрів, а основний дохід, який він акумулює для Бойка – здача приміщень під оренду. Однак варто зауважити, що цю нерухомість нардеп переписав на свою дружину. Крім того, відомо, що у Бойків є два будинки під Києвом. Власниками, як не дивно, є дружина нардепа та його син. Ба більше, відомо, що у 2020 році дружина Бойка купила під Києвом 50 гектарів землі. Ну і родзинкою статків є палац Бойків, який розташований на дамбі Київського водосховища посеред державного лісу. Цікаво, що окрім Бойків, у цьому містечку проживають ще 13 родин із колишнього нафтогазівського оточення. У 2006 році дружина Бойка придбала квартиру у центрі Москви. Її, як відомо, родина залишила у своїй власності навіть після початку повномасштабного вторгнення. Тож можна зробити висновок, що десятки гектарів землі, тисячі квадратних метрів нерухомості, охорона, кортежі – це все не можна отримувати на депутатську зарплатню і фірму дружини, яка здає кілька офісів. «Волиньобленерго» – підприємство з мільйонними оборотами, яке транспортує електроенергію для споживачів у Волинській області. 75% активів цього підприємства – належить старшому сину Юрія Бойка Анатолію. Кінцевим власником «Волиньобленерго», за словами журналістів, є австрійський юрист Рубен Захарян. До слова, кіпрські аудитори натякнули, що він не справжній акціонер, як зазначено на фасаді. Журналісти вияснили, що це не всі акції цього таємничого юриста. Зазначають, що він є власником українських родовищ «Азов Петролеум ЛЛС» та «КЗР Петролеум», а також ГЕС у Гвінеї, яку пов'язують із Бойком. Цікаво, що нардеп ніколи не декларував жодних фірм в офшорних зонах, однак так видається, ніби мав би, адже через кілька років офіційним власником «Обленерго», яке роками пов'язували з Бойком, виявився його син. Схожа історія трапилась з електростанцією на Закарпатті – Тереблеріцька ГЕС. Вона нібито належала мешканцю Лисичанська, а у 2020 році її офіційним власником став ніхто інший, як Анатолій Бойко. Дружина нардепа Бойка довгий час працювала у російській частині бізнесу Мирона Горіловського, власника найбільших заводів з виготовлення труб у Росії. З 2015 по 2018 рік дружина Бойка отримувала зарплатню з фірм Горіловського. Тут варто зазначити, що Путін особисто сприяв популяризації продукту Горіловського в Росії. Після окупації Криму підприємець отримав кількамільярдні держконтракти на забезпечення водопостачання на півострові. Зазначимо, що Горіловський досі не перебуває під українськими санкціями. Тож
підсумуємо, що після року повномасштабної війни в Україні у Верховній Раді досі працює депутат забороненої партії ОПЗЖ, який має незадекларовану нерухомість, а його дружина та син – незаконні бізнеси. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!